прийшов добровільно ще в 20-му року служити, строкову службу проходить, потім війна. Ну, не даремно йшли служити. Це наш... Ми давали присягу державі, українському народу. Присягав. Тому зараз я тут. Корисно, тому що якби дає можливість і настріл відпрацьовувати, і злагодженість між групами, тобто і тримати якби в тонусі, якби щоб люди розуміли, хоча в нас тут зараз ніби не ведуться бойові дії активні, але щоб люди були непоготові, не забували, що війна, і що в будь-який момент можливо доведеться активно працювати і знищувати ворога. Останнім часом в засобах масової інформації з'являється дуже багато повідомлень по прибуттю найманців ПВК «Вагнер» на території Білорусі. Звісно, це робиться і з метою психологічного тиску на населення України, але ми сприймаємо це як загрозу. Ми робимо такі речі, щоб ворожі диверсійно-розвідувальні сили не змогли успішно діяти на території України, зокрема тут, на київському напрямку у Чорнобильській зоні. Цього тижня зруйновано 5 дорожніх напрямків, які вели до державного кордону з Білоруссю. Утворено більше 60 лісових завалів, які заміновані. Викладено більше 2500 мін саме на цьому напрямку. Тренування сил і засобів проводяться регулярно, щотижня по декілька раз. Наші хлопці дуже високо мотивовані і натреновані. Ми все робимо для того, щоб населення України вірило у Збройні Сили України. Слава Україні! Разом переможемо!